Розгулялися під кінець. Хокейні «Леви» на виїзді з рахунком 4-0 переграли вінницьких «Гайдамаків». Упродовж двох періодів жодна з команд не могла відзначитись. Перша шайба влетіла у ворота тільки в середині третього відрізку гри. Аби відзначитись ще тричі, львів'янам вистачило 10 хвилин. Поразу ворота суперника вражали Сидоров, Панов, Федоров та Мадера. Після перемоги львів'яни ще більше відірвались від найближчого переслідувача харківських «Акул». Тепер різниця між командами – 9 очок. Від бронзової третьої позиції «Левів» відділяє 12 пунктів.